Напевно, такої виставки стіни музею Михайла Коцюбинського ще не бачили. Справжні витвори мистецтва, картини з дерева, ікони та предмети побуту, вишиванки та рушники представили ніжинські різьблярі. Сергій Святинін виготовляє дитячі іграшки та різне кухонне приладдя вже 35 років. В його руках будь-яке дерево перетворюється згодом на вражаючу річ. Роботи майстра є у всіх куточках світу, але сам він ніде не буває, оскільки весь свій вільний час витрачає на вдосконалення навичок. Хоча, зізнається, це більше віддушина, ніж спосіб заробітку. Ну, я не бачив майстра, великого майстра, щоб їздив на мерседесі чи десь мав велике обійстя і сидів, і смажив там шашлик. Майстри в роботі. І майстри, як правило, не багаті люди. Але вони талановиті і вони багаті душею, тобто вони своїм талантом багаті. Олександр Панченко представив лінію обрядових картин за творами Тараса Шевченка та Лесі Українки. На виставці є різні меблі з дерева. Більшість робіт виготовлені руками учнів Ніжинського училища культури і мистецтв. Але є і особисто те, що створив майстер. Але цих робіт небагато. На замовлення виконуємо. Чому моїх робіт, як кажуть, і менше? Тому що в більшості випадків я працюю на замовлення. Або навіть коли я виконав роботу, то люди підходять, цікавляться, їм сподобалося. Ну, жити то необхідно, як кажуть, в наш час приходиться використовувати такий прийом, продавати свої роботи. Найдосвідченіший та найстарший майстер Григорій Василенко з деревом працює з самого маличку. У нього немає власної майстерні, вироби створює на кухні. Робить все, та останнім часом полюбились ікони. Зізнається, в цьому напрямку працювати непросто, але він намагається. В цих святинях, каже, як і в інших роботах, все його життя. Він справжній фанат своєї справи. Чи трудоголік, чи наркоман, чи що, це як свята, які там церковні, чи що, так жінка з хати виганяє, щоб не працював, а руки чешуться, не можу. Я ж кажу, 72-й рік, не можу, я ж кажу, аж самому не віриться. Сил та часу не шкода, адже на одну картину можна витратити більше 3 місяців, бо кінцевий результат має бути бездоганний.